наші вступники, дорогі наші абітурієнти, сьогодні вперше на філологічному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відкривається програма «Польська мова та література, українська мова та літератури». Свої наукові знання і навички ви будете розширювати у таких університетах, як Варшавський університет, Ягеллонський університет, Люблінський, Католицький університет, Лоцький університет. Ця програма дає вам широкі перспективи в майбутньому. На рівні бакалавра ви вже будете опановувати інші професії, паралельно ви можете навчатися в інших польських вузах, але що дуже важливо, за програмою подвійних наших угод міжуніверситетських, ви будете мати практики в університетах провідних Польщі. Ви можете цілий семестр навчатися безкоштовно в будь-якому польському університеті, який ви собі оберете. Відкриваючи цю програму, в цьому навчальному році, я вірю, що ви правильно осмислите, я вірю, що ви будете свідомі свого вибору, ну і в кінцевому випадку ви ж не пожалієте того, що ви 4 роки мали можливість навчатися в одному з кращих українських університетів, Чернівецькому національному університетові імені Юрія Федьковича. Адже завдяки навчанню в Чернівецькому університеті, власне, ви й матимете ось ці можливості і практик, і семестрових виїздів на навчання, обмінів, участі в програмі «Erasmus+». Адже наш університет є надійним багатолітнім партнером багатьох університетів. Тож, гаряче вас запрошую, сердечні запрошами на вище іменьований програм.